НВ Дмитро Тузов, шановні, наш ефір триває, і як я обіцяв, з нами сьогодні Валерій Чалий, голова правління українського кризового медіа центру, надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки у 2015-2019 роках. Пане Валерію, вітаю вас! Вітаю вас! Вітаю! І ми будемо говорити не лише про міжнародні справи. Ми почнемо із того, що відбувається в Україні. Точно послання президента до Верховної Ради вислухали. А вас надихнула промова? Ви знаєте, я, е, саме дивне, що я спочатку прочитав, спеціально це зробив, а потім вже послухав. Де ви це зробили? Е, ну, як сказав президент Зеленський, то для тих, хто не володіє новими технологіями, на сайті президента можна почитати. Я так і зробив, хоча володію технологіями, але. Що важливо, щоб це був автентичний текст. Ну що я вам скажу? Я можу професійно оцінювати такого роду і документи, і виступи, тому що я багато разів разів вісім, мабуть, брав участь на писанні послань президента з різними президентами. В різних колективах з трьома президентами, скажімо, причому то це перерахуємо. Тобто, то це з кучмою я був як незалежний експерт і мене залучали як професіонала в зовнішньополітичних питаннях до групи авторської, і це хороший був знак, тому що залучали не тільки офіційних представників, але й експертів, так само при президенті Ющенка, так само при президенті Порошенко. Ну там я вже брав участь як заступник голови адміністрації. А тому для мене це знайома історія. Я знаю різні підходи. Крім того, я чув неодноразово послання президентів інших країн, ну зокрема, очевидно, американських, тому що там я був присутній кожного разу як посол, запрошений на ці звернення до нації. Тому я можу от оцінити з точки зору і порівняння з попередніми періодами, і от що відбувається в інших країнах з таких же самих посланнях. Що я можу сказати, Перше. На мій погляд, це не було повною мірою послання президента звернення до нації. Це скоріше був виступ президента, політичний виступ президента напередодні важливого етапу місцевих виборів. І ви І, це пов'язуєте в одне ну, ціле це було помітно. Чому, чому це так? Тому що очевидно, акцент був зроблений на позитивних питаннях, причому опозиція закидає президенту, що багато речей, які він вніс собі в актив, вони були зроблені до нього або закладена основа до нього, і це також правда. Це стосується багатьох питань. Це правда, але, але вибачте, будь ласка, так. але от що цікаво, а я так розумію, і 5 мільйонів гектарів сільськогосподарської землі вкрали ще до Зеленського. Але й ракету Нептун розробляли з 2014 року. Ну, про там багато якого да, неможливо їх просто зробити там за один рік. А, і тому це я не скажу, щоб я критикував за це. Що от е, президент виділяв якісь речі, які йому йдуть в позитив, навіть, е, чесно кажучи, ну трошки спекулюючи е, на попередніх періодах, тому що говорити, що ми зробили, а до нас нічого не було, а потім використовувати всі ці. Наробки чи там результати це не дуже чесно. А хіба кучма, Ющенко і Порошенко не, не підспекульовували таким дивіться, чином? в чому як можна було збалансувати, і, і як, в принципі, можна навіть зараз збалансувати? Насправді, я думаю, дуже помилкова була початок фраза, що от до мене все було не так, а тепер я зроблю так. До мене роздавалось ще Талмуди, як сказав президент, а Талмуд це якраз. Книжка підготовлена спеціалістами експертами, з якого власне, і беруться основні дані для виступу. Так от ця книжка, чи скоріше, не книжка а зараз в електронному вигляді, вона є. І я її прочитав. І я скажу, що вона набагато глибша якісніша, ніж виступ президента. Я би порадив прочитати це, це колектив робить на базі Національного інституту стратегічних досліджень. І, зараз так і вона є. І там якраз є більш точна інформація, де ми знаходимося, які в нас проблеми, і як виходити з цієї ситуації. Там не тільки все в таких райдужних тонах, а там чесна оцінка, ну, можливо, вона трохи фрагментарна, тому що також вона дещо така звужена, ця аналітична доповідь, ніж раніше, але все-таки там говориться, що ми, на жаль. Находимося на узбіччі світових процесів, нових технологій, роботизації, глобального супутника інтернету, біотехнологій. На жаль, ми не виконуємо угоду про асоціацію з Європейським Союзом належним чином. На жаль, в Україні дуже складна ситуація в сфері охорони здоров'я, соціальному захисту населення. Там все це є. Але погодьтеся, це ж не відкриття Америки для нас. Ми, ми знаємо чудово, де приблизно уявляємо в якому місці ми перебуваємо зараз. найгірше, якщо ви людям показуєте райдушну картину, а люди бачать іншу ситуацію. Вони тоді можуть сприйняти це як нечесний діалог. Я вважаю, що це помилка президента. Він. Прикрасивши ситуацію, показавши, що він інший, ну намагаючись показати, що не такий, він використав не суть, а форму більше, тому що про суть з людьми говорити треба чесно, і треба сказати конкретно, що буде робитись, тому що акцент був зроблений на тому, що зроблено. Ну добре, а що буде конкретно робитись в тих потребах, які є в людей? І отут от такі бравурні заяви представників партії президента, що це був. Відповідь на всі питання народу я цього не розділяю. Там багато було. Питань без відповіді, Валерій Чалий. Я сподіваюся, наші питання сьогодні не залишаться без відповідей, і ми продовжуємо нашу розмову за кілька хвилин. На радіо. Новий вечір триває. Я Дмитро Тузов. Наш гість сьогодні. Валерій Чалий, голова правління українського кризового медіа центру, надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах у 2015 пятнадцятому роках. Ми почали говорити про, про послання президента до Верховної Ради, яке сьогодні ми з вами чули, і між іншим. На сайті президента є аналітична доповідь Національного інституту стратегічних досліджень. Я так розумію, це більш розширена версія того, що ми почули від президента. Так, ну от, в принципі, як раніше готувалось, базовий якийсь готувався експертний матеріал. От він тут є, але не такий, як раніше, менший. Але тим не менше, він є. І на базі цього вже виступ президента. А враження таке, що виступ президента. Парламенті і ця частина вони ну дуже між собою різняться. Тому е, я думаю, що якби президент сказав на початку, що от дивіться, це також є частина нашого бачення, а не сказав, що це взагалі ну хочете, подивіться, хочете ні. Отаке от значення надав зменшене, то це була помилка. його Тому що якщо брати все разом, е, от цей аналіз ситуації, плюс його виступ, тоді можна якусь картинку скласти. А так це виходить дуже однобічно по зовнішній політиці. Отут, до речі, мені здається, недоопрацювання є і там, і там. Ось так перейшли тому що... на зовнішню політику. Да, тому що, так, ну, я, я... я просто дуже швидко хотів запитати: ви були в робочих групах, які готували послання трьох президентів, так? А хто працював над цим посланням? Відомо? Так от в тому ж і справа, що перший раз я не бачу авторства. Тобто, як це було завжди? Збирався великий колектив, де групи, наприклад, по Безпеці очолював Володимир Валач Горбулян, відома людина, академік, який, в принципі, є спеціалістом в цій сфері. Набирався група експертів і офіційних структур Міноборони, Міністерства закордонних справ і неофіційних структур, але які займались глибоко аналітичних центрів. Отак От я був залучений. І ми бачили цей колектив, ці прізвища тут перший раз. Ми взагалі не бачимо ні прізвись, нічого. Хто це готував, тому мені важко сказати, хто там персонально. Але е, ясно, що ну, таке. я скажу, Мені здається, що все-таки замінювати зеленим кольором всі жовто-сині наші кольори прапора теж не дуже а, але ми це колір, я бачу, Да, Я бачу, що це навіть тут зроблено. Тепер ніколи такого не було навіть при Януковичі. Щоб заміняли кольори державного документу, да заміняли на якісь партійні. Це теж неправильно ну, загалом, підміна національних кольорів вона не дуже добре завершується. Ми з вами пам'ятаємо помаранчеві кольори, які домінували в стилістиці революції 2004 року. Правда, але при тому в доповіді, вже перший президента після революції, було абсолютно жовто-сині, і вона зверта таке звернення до всієї нації, тобто. Можливо, теж багато було помилок там виправі перебільшення от, символіки? Можливо, а якщо вже завершується твій політичний період, і ти стаєш президентом і чи працюєш в державних органах? Тут уже є вся Україна, каліри мають бути належні. Ви перейшли одразу до, до міжнародного впливу цього документу. Та наскільки він є серйозним? Та як його розглядають, під якою лупою чи лінзою його розглядають? Дипломати, представники наших країн-партнерів. Наскільки це серйозно для них? Вони серйозно аналізують ситуацію. Я скажу по своїй роботі в Сполучених Штатах. Звичайно, кожне послання президента Сполучених Штатів і стратегія національної безпеки Сполучених Штатів нова нами аналізувалась, надавались матеріали відповідно в центр. І я знаю, що посольства, представництва країн, міжнародних організацій аналізують. Такі документи, це точно, і е, деякі країни просто шукають там як подана інформація про них. Ну тут вони мало що знайдуть насправді, тому що е, ну мабуть, тому що вирішили, що в стратегії національної безпеки вже багато що було сказано, але я не думаю, що це правильний вибір. Сконцентрувати увагу тільки на, я би сказав, на поточних питаннях. Та? Тобто, там називається кілька питань і країн. Ну, наприклад, називається Країни важливі для нас, Польща, Угорщина, Румунія. Але чомусь зразу говориться, ми, як сказав президент, по суті розпочинаємо новий формат співпраці. Чи по-новому розбудовуємо наші стосунки? Що це по-новому. А що до рік назад у нас не були стосунки з Польщею? А, а що я, як е, е, я очолював комітет Україна, Польща при президентах. України і Польщі, і я скажу: у нас величезна робота була зроблена. І ті, хто працюють зараз в адміністрації президента, чи в офісі, як вони назвали, вони так само працювали і раніше. Тому говорити кожний раз, а от ми щось зробили нове раптом тут розбудували нові стосунки з Туреччиною. Ну побачте, ну просто можливо, не, не все так розтрублювалось всім, звичайно, з Туреччиною стратегічна. Рада була створена при президенті Порошенка, і все це почалися стосунки з Ердоганом і дуже такі серйозні розмови про геостратегію ще тоді. Якщо говорити далі, забезпечили двопалатну підтримку в Америці. Ну а що тільки двопалатну? Ми ж забезпечили двопартійну підтримку, і це ключове. Тому що Палати, Сенати, Палата представників це ясно, що да, ми завжди так говоримо, але ми двопартійну забезпечили оцей сигнал, а тут чомусь це випало. Тобто, мені здається, що тут є ну не зовсім розуміння взагалі тих речей, які там записані про стратегічне партнерство. Дуже. Таке фрагментарне бачення в цих всіх документах. Так що є про що говорити? Ну є звичайно. Валерій Чалий з нами сьогодні. Ми продовжимо розмову за кілька хвилин. НВ. Новий вечір. Триває я Дмитро Тузов. З нами сьогодні Валерій Чалий, голова правління українського кризового медіа центру і колишній надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки. Ми говорили про послання президента. До Верховної Ради, і я просто хочу, щоб ті люди, які цікавляться, скористалися цим інформаційним ресурсом. Справа в тому, що на сайті президента є аналітичний документ, а в якому є багато параметрів, на які варто звернути увагу. От наприклад, я відкрив мене вразило наступне: при збереженні поточних тенденцій, у наступні 80 років кількість населення України може скоротитися майже вдвічі. І таких оцінок загалом вистачає оцінок, над якими взагалі нам треба замислитися, тому що ну важко собі уявити нашу країну із зменшеним вдвічі населенням. Що, що це буде? Як відбувається в Сполучених Штатах подібне послання президента? Та президент же виступає перед конгресом. Там, здебільшого, він теж якісь позитивні справи висвічує і якою є реакція загалом в Сполучених Штатах на... На такі справи я я навіть пам'ятаю епізод, коли Дональд Трамп виступав перед конгресом, і був навіть епізод, коли його опонентка, така жорстка Ненсі Пелосі, встала з крісла спікера і аплодувала. І такі моменти трапляються. Ну, дійсно, там це подія, щорічна важлива подія, і ну, президенти мають свій стиль. Я слухав і президента Обаму, і президента Трампа. Звичайно, це різний стиль. Там постійно є традиція. Вона скоріше така англосаксонська, коли на кожну фразу якусь позитивно встає частина е конгресу. А це дві палати. Вони в одному місці збираються. Ну, як правило, свої ж республіканці mm. чи демократи підтримують. Але є питання, які об'єднують і там підтримують всі одночасно. Крім того, і це я б можу підтримати. От ідею, те, що була озвучена Зеленським. Що треба запросити людей, різних людей, щоб вони були от, можливо, на балконах слухали це послання з регіонів, якихось відомих людей. Тобто, це, це правильна думка. Вона в США робиться саме таким чином. Тобто... До речі, ви помітили у нас такі моменти об'єднання сьогодні були в парламенті? От в тому що справа, що якось вийшло на роз'єднання, от е, зміст, начебто, спрямований на об'єднання країни. А вийшло на роз'єднання, ну, як мінімум, політиків, бо всі політичні сили оцінили дуже негативно, як частину політичної боротьби. І це е, не ну, дуже. Крім свого народу, зрозуміло. Ну, звичайно, крім президентської партії. Тобто, в Америці якраз це послання, кожний президент виходить об'єднати навколо себе, в тому числі своїх опонентів. Оце основна ідея, і показати світу роль твоєї країни. Тобто. Е, Буквально, ну я думаю, рівноцінні частини зовнішні і внутрішні. Ми цього у нас не побачили. А в Америці це явно видно. Ну, звичайно, Америка потуга більша, але і Україна відіграє так важливо, сказали, да, важливу роль. Звичайно. І ми тут якраз не побачили, яка модель найкраще забезпечення нашої безпеки, а яким чином ми не тільки там з тими названими країнами працюємо, а з іншими важливими країнами. В аналітичній доповіді говориться про суперництво Китая, Америки, Європейський Союз, роль. А де у нас який наш шлях? Як ми будемо йти європейським шляхом, які тут йдуть питання зараз? Тобто, ну багато питань не розкрито. Але головне, багато хто звертає увагу на те, що у нас дуже якісь короткочасні питання. Вийшли, заявили про опитувальник так званий про Будапештський меморандум. Тут ми цього не бачимо ніде. Стратегії національної безпеки цього немає. Тобто президент виходить озвучує одні питання, тут інші питання. А як вони між собою взагалі координуються всі ці питання? От Суцільна політтехнологія таке враження, що ніхто не розповів, що в зовнішній політиці гратися з цим не можна. Є послідовність, передбачуваність, прогнозованість зовнішньої політики і є її сталість. Тобто, ти не можеш перескочити. Навіть Трамп не міг в зовнішній політиці от просто все заперечити, він хотів це зробити, але все рівно є ті речі, які Америка тримає десятиліттями, і такі є в Україні так само. Тобто, чому, чому все відрізати? От я не розумію, чомусь комусь здається з політтехнологів, що це дуже правильне звернення. Так от в Америці цього немає. Крім того, звичайно, всі слухають дуже уважно по кожній країні, якщо говорити про зовнішню політику. І якщо. Не почув, я ж це бачив, сиділи з послами поруч. Якщо якийсь посол не почув про свою країну, ну це тоді якби мінус. І коли про Україну говорилось там два рази в виступі, то це, значить, мені всі тиснули руку, що, от, бачиш, президент США згадав ту Україну, добре попрацювали. Хоча насправді, ви питаєте, як вони самі готуються. Весь найближчі радники Президента, Ради Національної безпеки, Держдепартамент, Пентагон. Його експерти готують цю доповідь і далі спочрайте. Тоді виходить, що кожну ну важливу країну треба згадувати в такій Ні, можна подати це, це ж для того і існує, щоб дати певні акценти, не забуваючи про важливі загальні питання. От про важливі От... загальні питання, та чи достатньо чітко? А було поінформовано про наші стосунки із НАТО і планами стосовно альянсу, як воно ну, може в цих умовах сьогоднішніх, коли я бачу багато ризиків насправді реального відходу від цієї лінії, і в майбутньому і це ризики, те, що не згадувалось, може це і краще, тому що є в стратегії національної безпеки, є в конституції. Але це щоб так не дратувати декого. Та ну я думаю, так да, Політехнологи радять не дратувати. Та тобто, але але, вибачте, але встигли роздратувати в Кремлі. Вважають, що створення Україною двох військово-морських баз для захисту чорноморського регіону може негативно позначитися на атмосфері стабільності в даному регіоні. Як так... ви, як вам така заява? Я можу прокоментувати цю заяву. Дуже позитивно позначилось. Виведення і демілітаризація Криму, виведення бази Російської з нашої території, власне каже. І Стати стабіль... стабільності права, в регіоні. вони не мають права ніякого говорити про наші суверенні дії, і взагалі це вже перед всі межі. Ми знаємо, що позицію Росії вона воює проти нас, але отак, от, от просто ще е, як би робити, свідомо робити, забороняти взагалі розвиватись в країні, скоро дихати заборонять українцям да, з українським паспортом. Треба захищати свою позицію. Тому про бази це добре, це будуть наші бази, українські, це не будуть іноземні бази. Але вибачте, нам, в нас війна, атакували нас серйозно. нам треба захистити Азовське море і Чорне море. І я думаю, колись ми повернемося до того, за, за що зараз якби, засуджували позицію попереднього президента про те, що кораблі йшли. З нашого Чорного моря в наше Азовське. Да? Тобто, я думаю, що ці бази в майбутньому нам допоможуть відновити справедливість і дати можливість Україні на своїй суверенній е, території і своїх морських просторах діяти так, як ми хочемо діяти, в рамках міжнародних угод: свобода мореплавства, захист території. Для цього це все створюється. Тому це позитивний момент про бази. Ну, Звісно, там е, побачимо. Про всі позитивні моменти можна буде говорити, коли це буде зроблено. Тому що заявити можна багато що, зробити треба. І добре, що добудовують те, що закладено попередниками, але, до речі, про це було сказано, що акцент зроблений. Все-таки ми добудовуємо це добре. Але зробіть ще свої е, речі, До речі, е, один президент нічого не зробить. І офіс президента, це весь народ. До речі, до речі, про попередників Зеленський вже не говорив в такій тональності. Він згадував, що зараз грошей на армію виділяють більше, ніж тоді в добу бікбордів із написами про армію. Ну, це нечесна позиція, абсолютно. Тому що е, те, що в армії зараз планується скорочення, невідомо для чого, і наскільки це повищить, підвищить ефективність, велике питання. Країна воює, скорочення. По коштам я знаю, що тримається приблизно такий же рівень. І це Валерій Чалий сьогодні з нами, і у нас триватиме розмова за кілька хвилин. Я Дмитро Тузов. Сьогодні з нами Валерій Чали, голова правління українського кризового медіа центру і надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах у 2015-2019 роках. Зараз би хотіли бути в сполучених штатах. Що там відбувається? Ви ви стежите, вибори йдуть, і ну 3 листопада це вже така фінальна дата. А насправді я бачу, вже 30 мільйонів громадян Сполучених Штатів вже дочасно проголосували. 30 мільйонів це, це величезна кількість людей. А отже, що відбувається в Штатах, я маю на увазі президентські вибори. Як це може вплинути на Україну? Результат ну завжди є питання, чому це важливо для України. Я скажу однією фразою, що без Сполучених Штатів допомоги військової, допомоги політичної, навряд чи ми змогли би вистояти зараз проти росіян. Тобто, ну да, ми би вистояли, але втрати були б набагато більше. Тому США для нас дуже важливо, щоб тримати фокус уваги. На Україні, тому що світ дуже конкурентний, і є багато проблем де залучення США важливе, і як правило, всі хотіли би, що США були б, були б таким арбітром. Тому тут, як мінімум, це я я вже навіть не... союзником. Я би сказав, ну, не, не звичайно. Зараз США наш стратегічний партнер. Ми добились того, що принаймні, в сфері оборони і безпеки США почали нас розглядати як стратегічного партнера. І це зовсім інша ситуація ніж була до війни. А зовсім... як це вплинуло у цей статус особливого партнерства? Що він нам зараз стратегічне дає? Стратегічне партнерство Америка, До речі, американці не дуже люблять інституційні ці речі. Да? Колись зробили дуже хороший крок. Зробили документ про стратегічне партнерство з Случні Штатами, але він не реалізувався. Я пам'ятаю, при міністрі Порошенка була комісія. Потім Грішенка збирався, і все. І після цього не було. Не збиралася комісія. Коли я був послом, я дуже наполягав колегам в держдепі. Давайте зробимо. Вони спочатку говорили, що у них зовсім інший формат. Зараз президент Трамп якби зорієнтувався на інше, в них діалоги з іншими країнами. Я сказав, що Україна в цьому плані унікальна. Ми воюємо. Так що, сорі, нам треба зробити повноцінну комісію стратегічного партнерства. І Ми це зробили. До речі, було б непогано і зараз провести, бо вже пауза затягнулася. І зараз ми працюємо над дуже конкретними питаннями: і по кібердіалогу, і по військовим питанням, і по постачанню зброї. Ви ж знаєте, фактично, прорив такий відбувся: постачання летальних озброєнь. І це цифри величезні. Це допомога штатів, щоб ви розуміли, ну 700 мільйонів в рік доларів. Це частина, якщо так порахувати, то це. Економія нашого бюджету за рахунок американських платників податків дуже серйозно. Ми з вами не знаємо, хто переможе на виборах Сполучених Штатах Америки, але цікаво, ви сказали, що цей прорив із летальною зброєю стався за часів адміністрації республіканців Дональда Трампа. Так, а демократи це підтримують в разі перемоги пана Байдена, як ви вважаєте? Ну тут почнемо з того, чи підтримують демократи. Якраз кандидат Джо Байден дав позицію буквально от пару днів назад по Україні. По Україні. Так що цікаво, і так. там позиція чітка по допомозі зброєю є чого не було насправді на початках от мого перебування, коли був президент Обама. Да? тобто вони законцентрувалися більше на санкціях проти Росії і дуже обережно ставились до надання зброї, Боялись, ну боялись ще... Передбач передбачали, що зброя може потрапити росіянам, що Путін може розпочати повномасштабну війну. А насправді зараз вже прекрасно знають всі демократи, і це результати нашої роботи, моєї роботи, як посла. Що сила позиція України сильна, вона якраз веде до миру, а слабкість це якраз запрошує агресора до дій наступних. Тому зброю будуть давати, і демократи в конгресі це підтримали ще раніше. Тобто, президент Трамп також підтримав. Тобто, це була спільна позиція вже. Американського естеблишменту і конгресу, і Пентагон і Білий Дім. Тому це треба тримати, продовжувати. І довіру треба цю втримати цікаво. До речі, ви дивились серіал? Зараз вийшов, який називається Правила комі? Там йдеться про долю, ну, вже колишнього директора а, ФБР а, пана комі. Дивились? Ні? Я в основному, читаю зараз свіжі зразу. Їх не назвеш мемуарами, а хроніки, і там знаходжу дуже багато цікавого. Я маю на увазі по білому дому, по тому як розвивалися всі події. Тому серіали вони все таки трошки більш але художні. він на такій на документальній основі ну, окей, і, але. І, і, і от що мене здивувало тоді тоді ФБР зробила ну, певні кроки по відношенню до Хіларі Клінтон. так? коли вибухнув скандал. Із недбалістю пані Клінтон в зв'язку з тим, що вона використовувала приватну поштову скриньку, перебуваючи на посаді державного секретаря, і багато конфіденційної інформації викачали хакери. Та тоді а тоді ФБР зробила певну за певні заяви. Потім вони їх дезавоювали. Потім знову ну от були напередодні президентських виборів такі рухи, але водночас не відреагували на доповіді розвідки Сполучених Штатів Америки про зв'язки Трампа. А із Росією і з Путіним, і це розслідування вже почалося після виборів. А, це справді це відповідає дійсності? Це, ну я не знаю, це довга історія і розмова, що відповідає дійсності, що ні. Там уже цілий був імпічмент, процедура і багато доповідей. Наприклад, відповідає дійсності, що була спецоперація замінити тему втручання Росії в вибори США на Україну. Оце вже є в доповіді, хто хоче, можуть почитати Сенатську доповідь Комітету розвідки, і якраз там показано, яким чином з'являлись антиукраїнські статті, яким чином намагалися втягнути Україну. Ми цього не дали зробити. І я сподіваюся, що і надалі буде продовжуватись така ж лінія. Стосовно того, що згадали про важливі моменти попередніх виборів, да, ця ситуація вплинула тоді на результат. І зараз я не виключаю, що буквально в останні два тижні два тижні залишилось да, до 3 листопада. Хоча дуже важливо, я зараз одну тільки скажу річ, це будуть вибори відрізняться тим, що результат і визнання переможця не буде традиційно встановлено на наступний день, це може тривати дуже довго. І це дійсно будуть специфічні вибори, коли е, ви назвали 30 мільйонів. Коли дуже важливо буде скільки людей проголосують, яким чином. І як ці результати будуть встановлені? Тому що ці люди, поки по пошті багато хто голосує, і по пошті результати можуть становитися довго. Тобто, перший раз той, хто набрав 3 листопада більше голосів, не факт, що він буде президентом. Тобто, переможця ми узнаємо далі. Ну, в Америці взагалі черг. така складна система виборів. Так, але цей раз обидва кандидати це буде боротьба ну просто вже за підрахунок голосів, дуже серйозно. У нас і... І, і навряд чи хтось на наступний день визнає переможця. У нас кілька секунд. Ви згадали про нашу співпрацю з американцями а, в протидії кібернетичним загрозам та і інформаційним атакам. А в чому це зараз можна помітити? Ну, це така тема. Вона закрита, якби співпраця. Там є свої нюанси, але я вам скажу, що наша інфраструктура захищена зараз набагато краще. Ви пам'ятаєте, були атаки навіть на наші енергогенеруючі потужності. Це дуже не стратегічна інфраструктура, так? Да, звичайно, зараз 30 мільйонів, які планується виділити на це. Це величезна допомога для розбудови нашого діалогу в цій сфері, як і в інших сферах, і космоса, і оборони, і інших проєктів, про які, до речі, хотілось би почути від президента і від нашої влади. Ну але дякую вам за цей натяк, тому що це питання діяльності стратегічної системи управління країни з нами був валерій Чалий, голова управління Украї... голова правління українського кризового медіа центру надзвичайний повноважний посол україни в сполучених штатах 2015 тисячі роках я дмитро тузов вдячний за вашу увагу слухаємо Радіо НВ.